Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Поговоримо про будинок. Ні, не той будинок в династії, який будували для Вови, який знаходиться біля будинку Андрія. Це окрема тема, хоча трохи чіпляє нашу. Ми поговоримо про картковий будинок, і найцікавіше, що він розсипається. Цей будинок збудували Зеленський і Єрмак, і їх впевненість зіткнулася з реальністю. Про це зараз і поговоримо. Екс-голова Офісу президента Андрій Єрмак, якого підозрюють у причетності до легалізації 460 мільйонів гривень під час будівництва елітного котеджного містечка Династія, залишився на ніч у СІЗО. Необхідні 140 мільйонів гривень застави за нього зібрати не вдалося. І це, до речі, дивно. Тому що ближче до обіду з'явилося перше повідомлення. Його написала Роза Тапанова, хоча закрила виключно для френдів, але щоб пояснити, я прийняла рішення внести 8 мільйонів гривень на спеціальний депозитний рахунок для формування застави, але яка визначена рішенням Вищого антикорупційного суду як запобіжний захід для Андрія Борисовича Єрмака. Вказана сума грошових коштів є частиною моїх офіційних доходів, які зазначені у моїй щорічній декларації. Вважаю це доцільним для забезпечення конституційного права на захист та підтримку принципів презумпції невинуватості. Якщо чесно, сльози, співчуття заважають мені говорити зараз наступне, що я хочу вам озвучити. Але здавалось, нічого не викликало якоїсь підозри, нормально, все буде закинуто. Більше того, 8 мільйонів внесла ж от Роза Тапанова, яка, до речі, притулена Єрмаком до наглядових рад Укрнафти, Ощадбанку, а ще й стала керівницею Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр. Взагалі, куди могли, туди і притулили. І гроші офіційно легальні, це правда. Тут без питань. Але треба зрозуміти, хто вона Єрмаку. Раніше вона працювала юристкою міжнародній правничій компанії, яка була пов'язана з Єрмаком. Ще 6,5 мільйонів гривень внес адвокат і колишній партнер об'єднання Астрос Сергій Свириба. І журналісти пишуть, що це одногрупник Єрмака. А далі ще 666 гривень, і це класний ляпас, 3 шістки, ну таке число сатани, вніс український актор, продюсер і громадський діяч Григорій Гришкан. Такий гуморний ляпас. А далі все стало. Просто все встало. І тут, я можу сказати, в офісі це викликало паніку. Поясню, що відбувається. Злі язики з Банкової заздалегідь повідомили, що гроші на заставу Єрмаку, а це 180 мільйонів, вже закумульовані. Не 140, які потрібні зараз, а 180. Абсолютно легальні гроші, як і у пані Тапанової, наприклад. І в ці гроші готові були внести як декілька фізичних осіб, так і юридичні компанії з легальним доходом. І це надважливо. Декілька юридичних зброярських, фармакологічних, юридичних та інших компаній вже підготували все для того, щоб Алібаба жодної секунди не знаходився у СІЗО. І готові 180 мільйонів гривень, хоча відверто сподівалися, що сума застави буде зменшена. Її зменшили. Не до 120, як я думав, а до 140, але зменшили. В будь-якому випадку злі язики з Банкової кажуть, що подібна сума для Єрмака дрібниця. І пам'ятаючи, що кум Єрмака Микола Тищенко назвав його мультимільйонером, це доларовим мультимільйонером, то це не дивно. Злі язики з Банкової сказали, що Вова особисто тримає все на контролі, щоб Андрія не закрили. Більше того, Михайло Ткач підтвердив, що Єрмак не був в СІЗО, а знаходився в кабінеті керівника СІЗО і чекав, поки заведуть ці гроші. Далі найцікавіше. Гроші не зайшли. Це почало дуже сильно нервувати Володимира Олександровича. Хоча Вові не треба нервувати, йому треба дати відповідь на одне запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, і все стане зразу зрозуміло. А ми повертаємось до Єрмака. Єрмак був впевнений, що гроші внесуть. Але от ці гроші, які внесла
Топалова і внес Свириба, це поки все. Ні, можна ще згадати Гришкана, але все. Інше не внесли. Я спочатку подумав, що це якась гра. Я навіть зателефонував той людині, яка мені інформувала і називала прізвища. До речі, Топалова була в цьому прізвищі, в цьому переліку. Але кажу, а що далі відбувається? Ми не розуміємо. Вони не пишуть інформаційні повідомлення, вони кажуть, що це дуже токсично, вони бояться, бо зараз допомогти Єрмаку. Вау, вау, вау! А що це відбувається? Допомогти Єрмаку стало для них токсичним. Це, до речі, непогано, що вони бояться тепер це робити. Але мені вже відомо, що Володимир Олександрович вже дав команду негайно знайти тих, хто внесе ці гроші. І не просто внесуть, а зможуть це зробити. І тут найцікавіше, бо гроші, скоріш за все, знайдуть. Я навіть впевнений в цьому. Єдине що, а де вся ця камарілія, яка раніше їла з руки Єрмака? Де внесок хоч би одної зарплатні з наглядової ради Укрзалізниці від Сергуні Лещенка? Де Золкін, Іванов і Петров, які повинні були підкидати грошенята своєму колишньому роботодавцю? І, до речі, тих, хто каже, що у Єрмака самого грошей немає, легальних. Треба легальні гроші. Отут найважливіше. Якщо б сказали крипти привезти або там готівки, може він би легко це закрив отак. Але ні, треба легальні гроші. У Топалової вони є. І це важливо. Так от тут найцікавіше. Всі ті, на кого сподівались, зараз взяли паузу. Нема тої підтримки, які хотілося. До речі, якщо пані розкриє свій допис від того, щоб її бачили тільки френди, ми всі дізнаємось, хто лайкнув це. І дізнаємося, що це і відомі митці, і колишня очільниця Укркіно, і багато тих, хто, ну, скажімо так, був притулений кудись Єрмаком. Вони, до речі, лайкають, але щось грошенята не перекидають. Хоча впевнений, що зараз і їм кажуть, ну, щоб щось зробити. Подивимось. Подивимось, бо вже знаю, процеси йдуть. Але не треба поспішати. Ні, не тому, що якісь проблеми. Гроші будуть знайдені. Але можна я зроблю невелике, сміливе припущення? Дуже сміливе. Незабаром Єрмаку буде вручена ще одна підозра. І застава буде значно більша. А ще буде візит антикорупційних органів до одної відомої зброярської компанії. Це не мої припущення, це кажуть мені злі язики з банку і думаю, що вони мають рацію. Ті самі язики, що повідомили, що гроші до застави вже збираються, а зараз не можуть розуміти, що відбувається. Схоже, що в офісі все знають і дуже нервують. Дуже. А ще мені дуже цікаво, коли повернеться Умєров. Чи він буде діяти по перевіреній методі голови Держфінмоніторингу Проніна. Пам'ятаєте, той, який чкурнув за кордон, як тільки, зразу їде за кордон відрядження, як тільки скандали збігаються з його участю. От тільки піймають скандал за кордон. І тому Пронін шкурнув до Франції, Швейцарії, Люксембургу, Мексики, Танзанії. І за все час отримав все зарплатню. А Умєров, може, це лише Майамщиною чи як? І поки Умєров десь на Майамщині, Пронін десь теж за кордоном, схоже, що Єрмак поки чалиться в СІЗО. Ну, що можу сказати? Єдине, що лунає пісня у виконанні Ігоря Коломойського «Привіт, Андрій». І тут теж важливо. Я не злорадствую, ні. І не злопихаюсь. Мене просто дивує ця ситуація, що ті люди, на яких трималася влада Зеленського, Єрмака, чкурнули в кусти. В кущі їх немає. Вони ніхто не готові допомагати. І знаєте, тут головне зробити правильний висновок. Здається, що картковий будинок, який будували Зеленський з Єрмаком, почав розсупатися. Тому що якщо твоя лояльність будується на корупції, то це не дуже надійна така скріпляюча речовина. Здається, корупція дала тріщину. І це дуже добре для України. А ми слідкуємо уважно далі. Хто буде вносити, скільки буде вносити, як і що буде далі. Бо це важливо. Бо поки корупція не буде не то що знищена, а хоч би зменшена, перспективи України не найкращі. А нам це
не потрібно. Нам потрібно, щоб перспективи були суперові. Дякую вам. Дякую, що дивились, підписалися, писали вподобайку, коментували і поширили відео. Окремо подяка за те, що ви підписалися і підтримуєте ЗСУ. Це надважливо. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.